Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 31 150 осіб ліквідовано. Танків – 1381. Бойових броньованих машин – 3392. Артилерійських систем – 686. РСЗВ – 207. Засоби ППО – 95. Літаків – 210. Гелікоптерів – 175. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2360. Кораблі та катери – 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 548. Крилаті ракети – 122. Спеціальна техніка – 43. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Разом переможемо! Слава Україні!